Нам знову потрібна машина часу. Вдягайтеся по погоді, адже ми вирушаємо у самісінький морок темної ночі юрського періоду, 185 мільйонів років тому. Саме тут ми можемо поспостерігати за каєнтатерієм каєнтатеріум Велесі, який повертається із свого походу до нори, де на нього чекають малюки. Важкі краплі дощу пробивають намети з листя з десяток молодих тваринок в сховку мокрі та занепокоєні. Дорослий каєнтатерій розміром з невелику кішку, і його запросто можна сплутати з савцем. Але великі щелепи, будова зубів та відсутність вушних раковин видають у ньому цинодонта. Саме з цієї групи згодом постануть савці, тому передавайте привіт родичу. У вас на це мало часу, бо ми потрапили в самісінький епіцентр трагічного моменту. Під тиском води лігво цинодонтів руйнується, і малята разом з дорослою особиною занурюються у липкий бруд. Багнюка сховає рештки цих тварин аж до літа 2000 року. Тімоті Роу з Техаської університету в Остіні розшукає їх у відкладеннях формації Каєнта на півночі Аризони. Ця перша зустріч із викопними рештками не дуже то й вразила палеонтологів. Вони взяли великі блоки породи та відправили їх до кращих часів у лабораторію. Лише через 9 років фахівці помітили, у зразку крихітні зуби та щелепи довжиною всього 1 сантиметр. Після цього науковці перестали гатити по зразку зубилом, а вирішили використати непошкоджуючі методи обстеження. Єва Гофман та Тімоті Роу скористалися сканером з мікрокомп'ютерною томографією мікрокате, який використовує рентген для створення 3D-зображень. Так були нарешті знайдені перші рештки дитинчат предків савців з юрського періоду. Ці 38 окремих кісточок стали одними з найбільш значущих відкриттів пов'язаних із походженням савців, зроблених за останнє десятиліття. Каєнтатерій – це істота, яка дає вирішальне розуміння того, які риси визначають клас савців, а які належали їхнім попередникам. Скелет каєнтатерія добряче схожий на скелет савців. Проте науковці запідозрили, що розмножувалася ця тварина в стилі рептилій. Тобто велика кількість нащадків з малим розміром мозку і справі кінець. Савці ж інвестують у невелику кількість малят, які довго ходять під абстрактною спідницею мами, доки мозок та всі системи органів не досягнуть нормального рівня розвитку. Те, що в юних каїнтатеріїв були добре сформовані кістки та зуби, свідчить про те, що вони не були домашніми савцями, у яких молоко на губах не обсохло, що взагалі-то характерна ознака таксону безобраз. А цілком здатними попіклуватися про себе вуличними гангстерами юрського періоду. Ми дізнаємось про витоки та становлення савців все більше. Хоча важливі знахідки з'являються у всьому світі, найбільша кількість ключових відкриттів відбувається на території Китаю. І думка про те, що савці епохи динозаврів були маленькими, непримітними комахоїдами, що живуть в тіні гігантських рептилій, розсіюється, як смог у Києві після похолодання. Нововідкриті скам'янілості показали, що ранні савці були екологічно різноманітною групою. Вони шукали себе, експериментували в плаванні реті нір та дряпані по деревах. Ці знахідки також починають давати відповідь на еволюційне походження багатьох ключових рис савців, таких як лактація, великий мозок і чудово розвинуті сенсорні відчуття. Лавина відкриттів змітає старі уявлення, але ряд еволюційних біологів закликає не втрачати голови на цьому гірськолижному курорті та не вважати все, що, хоча б трішки нагадує ссавця, ссавцем. Але з кожним роком методи вивчення викопних решток стають все точнішими та детальнішими, тому не. Має сумнівів, що згодом ми таки розберемось у власному родоводі, і щоб це зробити, нам треба зануритися знову в минуле, але не так далеко, поки що не в юрський період, а в недалекий час. За вікном 1824 рік у аудиторії славетного лондонського геологічного товариства натураліст Вільям Бакленд представляє свою знахідку. Наукова спільнота з захватом слухає результати дослідження решток першого з відомих динозаврів мегалозавра. Власне про улюбленців малюків віком від 4 до 104 років в той час взагалі нічого не було відомо. Та й до появи слова динозавр потрібно було чекати ще 18-ліття. Але здоровецький. Ящер цей в геологічному товаристві. Здоровецький ящер він так захопив уяву поважної компанії, що розповіді Вільяма Бакленда про знайдені в тих же відкладах кістки з вони пропустили повз вуха. Подумаєш, ці любителі молока мають дуже давні корені. Науковці на засіданні напевно могли легко процитувати першу зустрічну дитину дошкільного віку у природничому музеї. А коли вже будуть динозаври за наступні 150 років, колекція кісток давніх савців мляво поповнювалася. Існування цього класу в юрський та кридяний періоди почало обростати легендами та бородатими анекдотами, але в 1997 році стався невеличкий прорив. Дослідники описали першого справді давнього савця з багатих на викопні рештки відкладів Ляонін на північному сході Китаю. Немов гаряча вода в холодні труби київських квартир ринули нові знахідки. Понад 50 майже повних скелетів савців виринули з небуття. Усі невимовно гарні та загадкові. Як і квест «20 плюс одна таємниця природничого, який ти можеш запитати при вході до нашого природничого музею, місцеві жителі, які знаходили кістки савців, почали торгувати ними як кістками динозаврів. Але останні все одно тягнули на себе гумову ковдру уваги палеонтологів та любителів. Копних тварин більшість скам'янілостей савців на території Китаю, мов на замовлення, виготовлялися дбайливим похованням тварин у вулканічний попіл. Типові викопні рештки савців епохи Мезозою 252-66 мільйонів років тому. Це куці фрагменти зубів та щелеп, тоді ж як екземпляри Made in China часто представлені цілими скелетами, залишками хутра, шкіри та внутрішніми органами. Це спровокувало переворот, ем, ні, навіть справжню революцію у світі палеонтологічних реконструкцій, розбито кайдани стереотипів, які зображали савців епохи динозаврів, як одвічних лузерів, сіреньких ні на що не здатних мишок, які у сподіванні кращої долі чекають на доставку 10 кілометрового метеорита. Савці перше з'явилися щонайменше 178 мільйонів років тому. Вони співіснували з динозаврами, аж доки більшість з них. За винятком птахів не вимерли 66 мільйонів років тому, але ссавці не були статистами в еволюційній грі. Вони й до знищення добрячої частини світу глобальним катаклізмом мали значні успіхи в освоєнні буремного довкілля. Ну, по-перше, ще до виникнення соколів, ссавці гадали думку про те, як би освоїти повітряний простір у 2006 році. Науковці повідомили про першого ссавця Вулатікотеріум, який ще 164 мільйони років тому. Відростив собі перетинки скритої шерстю шкіри. Цей винахід по цей день використовують білки-летяги і щось не роблять жодних відрахувань за використання цього патенту, посилаючись на коеволюцію. Волаті давній Волатікотеріум Антікус. Єдиний відомий представник роду Волаті 164 мільйони років тому цей літаючий, а точніше планируючий комахоїдний савець демонстрував піруети невідомо якого пілотажу, у повітряному просторі Азії. Власне, відомий скелет у солідній кількості однієї штуки. Його розшукали у внутрішній Монголії на теренах сучасного Китаю. Про вік відкладів, у яких він був знайдений, сперечаються, але загалом плюс-мінус 4 мільйони років особливої погоди у юрському періоді не роблять. Ззовні Ті котерій був щедро вкритий хутром. Коли у вас немає нормальних крил, а літати все ж ну дуже хочеться, то в нагоді також стане хвіст. Сплющуйте його, і вже можна зазіхати на трансдеревні перельоти. Але як і у всіх лоукостерах, очевидно, що багато багажу на борт не візьмеш. Збережені задні кінцівки вказують на те, що вони були хапальними, типова риса деревних ссавців. Що там було з передніми, точно невідомо, адже збереглися вони на рівні асфальту на дорогах. Після зими. Зуби Влатікотерія довгі та загнуті. Вони явно натякають на його хижацькі звички. Але скромні розміри цих гаджетів прямо підказують на те, що в ресторанах юрського періоду він замовляв, що найбільше страви з комах. Насправді це досить дивно, адже більшість літаючих савців сидять на рослинній дієті і освоюють політ заради соковитих фруктів чи інших ласощів на високих гілках дерев. Спочатку відкриття Вулатікотерія, як і мікрохвильовка, якою ви вирішили скористатися. О третій ночі наробило добрячого шуму. Це й не дивно. Станом справ на 2006 рік Волеті Котерій був старшим за будь-якого іншого відомого ссавця-планера на 70 мільйонів років. Дивна будова та біологія призвела до того, що для тварини виокремили не лише окремий рід, родину, а й цілий ряд. Щоправда, згодом більшість науковців погодилось, що це триконодон триконодонтом з родини триконодонтіда. Цей факт ніяк не відміняється. Няє дивовиж різноманітних пристосувань савців до умов довкілля у бурхливі часи Мезозойської ери. А от у 2017 році інший науковий колектив відкрив світу два роди давніх савців вілеволодон. Та Майопатагайом, які проживали приблизно в той же час. Вілеволодон теж монотипний рід. Тобто в його складі є лише один вид вілеволодон діпломілос, який описаний по черепу з зубами, досить повному скелету та навіть решткам літальної перетинки. Відшукали ці скам'янілості в китайській провінції Хебей, поїдав цей мешканець Оксфордського віку Юрської ери, насіння там. Які рослинні тканини, про що неоднозначно говорять скам'янілі зуби. Зразки рослин, знайдені в тій же формації, де відшуканий вілеволодон вказує на субтропічний та помірний клімат, теплий та вологий. Аналіз кілець хвойних дерев тих часів вказують на чітко виражену зміну сезонів. Скоріше за все, зникнення цих тварин відбулося через заміну голонасінних на покриту насінних. Ботані і тут вирішує всі справи. Ботаніка Стронг. Майопатагіум Фуркуліфером ще один гість з юрського періоду. Він був сучасником Віла Володона, справжні однокласники по класу Савці, які не лише жили в один час, перелітали з дерева на дерево подібним чином. Вони були описані з тої ж формації. У них навіть випускний альбом спільний, адже описані, як нові для науки види, вони були в одній і тій самій. Статті. Але навідмінно від Віле Володона самотнього, наче довкола Золотоординці, а він у своїй хатинці, у Майопатагіума є все ж родич. Його відшукали у 2019 році Майопатагіум Сибірикум. Ці тварини борсилися на гілках поряд з першими літаючими динозаврами, які теж хотіли дістатися харчових ресурсів, які були недоступними без використання льотних технологій. Савці, які жили поряд з динозаврами, були справжніми супергероями. Спробуй бути успішним чи, хоча б вижити у світі, яким правлять холоднокровні чи навіть теплокровні рептилії. Я вже розповідав про справжніх бетменів юрського періоду, які своїм особливим способом спробували опанувати повітряний простір в лізі справедливості, чи команді месників Мезозойської ери було ще чимало дивовижних істот. Ось, наприклад, чим вам не шаблизубий, суперлиходій із Всесвіту Марвел. Він тана істота завбільшки з бабака, що мала мадагаскарську прописку та управні зуби для потрібнення рослинних коренів та насіння. Цей вегетаріанець мешкав у кридяному періоді та вирізнявся гарним слухом та нюхом. А ось і жінка-кішка, неймовірно граційний агілодокодон Скансоріус який вправно Лазить по гілках зі своїми мініатюрними габаритами 13 сантиметрів у довжину та вагою 27 грам. За гнучкістю суглобів ліктів, зап'ясть та голіностопів. гілодокодон легко може дати фору сучасним псавцям, які вже 165 мільйонів років не можуть перевершити його суперсил. Вони ж допомагали цій невеличкій істоті видиратися на верхівки дерев та впиватися своїми лопаткоподібними зубами у кору, щоб смоктати поживні соки. Якби в юрському періоді існували дзеркала, то невідомо ще чи відображався б там агілодокодон. Скам'янілі рештки агілодокодонскансоріуз були знайдені фермерами у відкладеннях формації чайошань у внутрішній Монголії в Китаї. Зараз голотип зберігається у пекінському природничому музеї. Був у савцевій компанії і свій аквамен. Звали його Касторокауда, а розміром він був і скачкодзьоба. З останнім його поєднують також перетинчасті лапи, але тварина була ще щасливим власником хвоста. Який дуже нагадував аналогічний бобровий гаджет. Саме тому, відповідно до латинської назви, його цілком можна назвати боброхвостом. Єдиний відомий вид боброхвостів це кастрокауда Лутра Симіліс, де видова назва перекладається як видроподібний, адже зуби цієї істоти трішки нагадують видрячі. Рештки боброхвоста відшукали у внутрішній Монголії у 2006 році. У набір Лего з викопних решток увійшли. Добре збережена нижня щелепа, більшість ребер, кінцівки, окрім правої і задньої, таз та хвіст. Дуже пристойний набір кісток доповнюється приємними бонусами у вигляді слідів хутряного покриву та м'яких тканин. Хутро цієї істоти використовувалося не лише для зігрівання, а й для сприйняття. Тотиків. Ще один марвелівський персонаж, людина Кріт, має свій мезозойський прообраз. Докофосор сантиметровий савець з лапами та кігтями, які були пристосовані до риття нір та тунелів. Докофосор, знайдений у провінції Хебей у відкладах віком 160 мільйонів років. Відшукали зразок також місцеві фермери. Бідолаху сплющило в гербарій гірськими породами, але череп, нижня щелепа, там які тканини. Все ж збереглися. Типовий вид був названий докофосор Брахідактиліс, що можна перекласти, як ривчий докодонт, короткопалий видовий епітет Ця тварина відхопила через укороченість своїх фаланг пальців. Ці мезозойські копачі дивовижним чином нагадували сучасних золотокоротів з південної Африки. Ну і звісно, настала черга Росомахи. А на якого ще супергероя, схожий савець розміром з Росомаху? Його ім'я Репиномамус, і він був настільки брутальним створінням, що в його шлунково-кишковому тракті були знайдені кістки маленького динозавра. Ось як виявляється, савці жили у тіні динозаврів, просто деякі ховали собі цю тінь у шлунок. Але що ж до наших найближчих родичів? Чи відомі рештки плацентарних савців? Як у латиноамериканському серіалі науковці відшукали нашого давнього родича Юрамай з якими розминулися в часі на якихось 160 мільйонів років, розміри деяких савців виявились суттєво більшими, ніж вважали до цього. Та ж вінтана на дієті з коренів та насіння набирала цілих 9 кілограмів, а гроза на розмірних динозаврів Репеномамус був навіть 12 14 кілограмовим громилою. Знахідки давніх савців роблять не лише з Китаю. Важливі викопні рештки також надходять із США, Іспанії, Бразилії, Аргентини. Мадагаскару та Монголії деякі найбільш інтригуючі та найдавніші скам'янілості стосуються південних материків, звідки відомо лише п'ять родів мезозойських ссавців. Порівняно з понад сімома десятками родів представників нашого з вами класу з північних широт, це справді не солідно. Наздогнати та перегнати північну півкулю спробувала Бразилія. За останні два десятиліття на території цієї країни було знайдено ряд неймовірно цікавих тріасових скам'янілостей, яким більше 200 мільйонів. Років. Гільєр Морозі палеонтолог з університету Луїзвіля в штаті Кентукі, описує їх як перехідні форми між савцями та їхніми предками, ценодонтами. На нашому родинному дереві ще чимало сюрпризів. І ось один із них, який жив на островах. Загалом життя на островах відрізняється від життя на континентах. Савці це знають краще за інших та реагують пристосуваннями в анатомії, фізіології та поведінці. Причин для таких змін багато: перш за все, обмежень. Ні, ресурси, але приємними бонусами до них часто виступає знижений рівень міжвидової конкуренції, відсутність топ хижаків та спалахів паразитичних захворювань. Існування савців на острівних курортах добре описано для тварин сучасної кайнозойської ери. Але от питання в Мезозої було так само? Ми лише зараз починаємо досліджувати парк савців кридяного періоду, які в тіні слави динозаврів стереотипно виглядають якимись скромниками. Але ці скромники мали безліч переваг, включно зі здатністю пообідати. Щонайменше невеличким пситакозавром. Нещодавно колектив авторів на чолі з Девідом Крауза з Денверського природничого музею США представив результати досліджень скелета савця з групи гондванотеріїв, який у кінці крейди мужньо топтав землю Мадагаскару. І як стверджують науковці, саме життя на ньому є причиною низки пристосування істоти до умов ізоляції. І ці зміни трішки серйозніші за порушений режим сну та звичку ходити в піжамі, які легко виробити під час карантинних Обмежень останніх років вчені віднайдений скелету писали як новий вид, для якого довелося ще додатково описувати новий рід та навіть нову родину адалатеріїде. Тому, якщо хтось і заслужив премію за понаднормову працю, то це вони. Скелет, який потрапив до рук дослідників, справді видатний. Це загалом тільки третій скелет савців з мезозою, колишнього материка-гондвани, який представлений трішки більшим пазлом з кісток ніж звичні ніжки та ріжки у вигляді зубів та щелеп, група до якої належить тварина. Гондванотерії існувала з пізньої крейди до палеогену, але в геологічний літопис її представники потрапляли вкрай неохоче. До нинішнього відкриття лише вінтана порушила свою конфіденційність і залишила по собі солідний набір викопних решток. До речі, мешкав цей савець на тому ж Мадагаскарі у той же період часу. Тому важливість опису відшуканих скам'янілостей надзвичайно велика. Поглянемо на новий вид детальніше. Він отримав просто шалену назву Адалетеріум Гуї, родова Зва просто перекладається буквально як шалений звір. А от видовий епітет, як ви напевно здогадалися, вшановує палеонтолога Яомінь Ху. Знайдені рештки тварин в геологічному шарі, продатованому макстриським віком. А це 72-66 мільйонів років тому. Весела мезозойська вечірка перед глобальною катастрофою була саме в розпалі. Власник скелету був не повністю зрілою твариною, та за життя важив 3 кілограми 100 грамів для савців Того часу це солідна комплекція. Вчені спробували з'ясувати, як умови острова вплинули на адалатерія. Звісно, найпомітніше ці зміни мали б відобразитись на масі тварини. Савці підкоряються так званому острівному правилу. Представники великотілих груп в умовах ізоляції дрібнішають, дрібнокаліберні істоти навпаки, нарощують свої габарити. Класичним мадагаскарським прикладом з недалекого минулого є наявність тут викопних форм маленьких гіпопотамів та гігантських лимурів. Мадагаскар відокремився від індійського субконтиненту. Ту та Сейшел 88 мільйонів років тому. У результаті тварини, які не могли послуговуватися для переміщень крилами чи плавцями, лишилися у повній ізоляції. Зараз острів відділений від найближчої ділянки Африки відстаню щонайменше 430 кілометрів. Будова черепа, Аделотерія свідчить про те, що це була типова наземна істота, яка не могла на вимашки зганяти на континент і потім повернутися назад. Тому науковці вважають, що саме життя в острівних умовах. Спричинило досить великий розмір новоописаного савця. адже разом з раніше дослідженим представником роду вінтана вони ділять звання найбільших відомих савців гондвани в кридяному періоді. Вінтана все ж трішки більше, але при гігантській вибірці в одну особину це поки що досить сумнівний рейтинг. Збільшення маси савця та його успішне проживання на відокремленому острові було підступно перерване падінням великого небесного тіла та вулканічною активністю на території сучасної Індії у кінці крейди. Ця самобутня лінія савців перервалася, як і багато інших. Але згодом савці постануть з попелу мезозою, щоб подивитися це відео довкола ботаніки. Найновіші знахідки давніх савців розкривають секрети утворення їхніх ключових ознак. Те, що ви чудово чуєте мою розповідь. Це щедрий подаруночок від трьох кісточок середнього вуха, ковадельця, молоточка та стримінця. Дякуємо вам, мініатюрні друзі! Але рептилоїдним предкам ссавців у відео довкола ботаніки були ні до чого, тому вони використовували ці елементи свого скелету для жування, адже вони навіть були частиною щелепи. Попередник савців з комплекцією землерийки Моргану Кодон хотів сидіти на двох сільцях. 205 мільйонів років тому ця хитрюга використовувала вище згадані три кіс. Сточки для обох цілей у 2011 році команда пана Менга. Повідомила про ще одну перехідну ланку. Вони відшукали на території Китаю скелет віком 120 мільйонів років. Істота належала до групи савців, які носять назву Еутриконодонти. Давня тварина завбільшки щура отримала ім'я Ліаконодон Гуї. У скам'янілої істоти були всі три кістки середнього вуха, але вони все ще прикріплювались до щелепи хрящами. І усі ті поради, коли їм я глухий і німей, найбільше стосується Ліаконодон Гуї, бо жував та слухав, він Майже одним і тим самим органом. Ще одна унікальна риса савців – це витончені манери споживання їжі. Були б ви хижим динозавром, чи на крайній випадок змією, чи алігатором, і від проблем ніяк не відкараскаєшся. Не їж похабцем, не жуй на ходу. Невже ви не чули таких зауважень від своїх родичів? Рептиліям через погано розвинуті жуйні м'язи та малофункціональні зуби тільки й лишалося, щоб брутально ковтати ласі шматки цілком. Якось та. Перетравиться всередині. Тоді ж як савці з будовою зубів добряче заморочилися, найрізноманітніші складні зуби на будь-який смак для кусання та подрібнення делікатесів. Але малята савців навіть не потребують цих важливих гаджетів. Звісно, доки в них молоко на губах не обсохне, вони живляться цим самим молоком та ще й предсмокують. Навіть весь клас назвали на честь такого еволюційного стартапу савцями. Пиття молока стає можливим завдяки здатності смоктати та ковтати. А для цього потрібна злагоджена робота під'язикових кісток в горлі та м'язів, які їх підтримують. Ці важливі частини тіла також утворюють гортань та допомагають провести перерву в захопливих теревенях з колегами про останню книгу Олексія Коваленка Рослини прибульці. А от пан Луо та його колеги опублікували статтю, де описали 165-мільйонрічного доктодонта розміром з мишку. Він був близьким родичем справжніх савців, і в нього вже точно були під'язикові кістки. Таким чином, мікродокодон Граціліс найдавніша з відомих тварин, яка вміла смоктати молоко, а тепер ще й позбавила клас савців ексклюзивності використання цього корисного навику. Таке глибоке занурення у деталі будови викопних решток фауни мезозою стало можливим лише завдяки розвитку методів сканування мікрокате. Ця ж методика розкрила деталі нюхових здібностей та будови мозку ранніх савців. Саме вони вдихнули життя у куці викопні решток Наших родичів із Мезозойської ери. Більшість ознак будови ссавців, такі як складні зуби, чудові сенсорні системи, лактація, невеликий розмір посліду, скоріш за все виникли ще до появи справжніх ссавців, причому дуже швидко. За короткий період часу вишукані еволюційні експерименти призвели до виникнення істот, які блукали ландшафтами юрського періоду, з досить таки савцеподібним виглядом. Тому не дивно, що в середовищі науковців виникають гарячі суперечки. Про те, хто трушний савець, а хто фейковий. Дві суперзірки у галузі Менг та Луо не можуть дійти згоди. У питанні положення на родинному дереві такої групи, як хараміїди. Менг приймає їх за наших родичів, справжніх савців. Тоді ж як Луо переконаний, що цим вискочкам не місце в нашому тісному родинному колі, і це бічна гілка. Найдавніші відомі хараміїди існували ще 208 мільйонів років тому. Якщо вони є справжніми савцями, то тоді клас савців ви Ще в тріасі, а якщо ні, то найдавнішому відомому савцю 178 мільйонів років. Тобто ми з вами родом із юрського періоду. Звісно, більше скам'янілостей допоможуть вирішити подібні питання та ще принесуть ряд сюрпризів. Тому не перемикайте з каналу довкола Ботаніка, слідкуйте за оновленнями, ставте полик з цьому відео, пишіть компліментарні коментарі. Не забувайте поширити це відео до найближчої мезозойської ери. Також можна нас підтримати фінансово за допомогою сервісу Patreon та банківська картка. Купівля моєї книги Фрукти проти овочів, купівля моєї. Другої книги рослини прибульці. І пам'ятайте, зустрінемось уже невдовзі цієї геологічної ери, ще цієї. А також я дякую всім патронам, які підтримують цей канал фінансово за допомогою вашої підтримки. Я можу говорити, наприклад, ось про савців Мозозою. Дякую вам. Mm -hmm.